Понад 200 собак з притулку Милосердя зараз залишилися без харчів, адже польова кухня згоріла вщент. Тож зараз у Чотирилапих остання надія хіба що на добродіїв, які привозять їм різноманітні смаколики. І таких небайдужих знайшлося чимало. Пані Наталя, дізнавшись про трагедію, одразу ж взялася готувати їжу для песиків. Зізнається, залишити бідолашних тварин у біді не могла. Та там все є. І олійки трошки дала, щоб вони не смачніше було. Лапки. То, що вони їдять. І то, що кажу, супові, ну, не супові, а корм для тварин, то, що можна в каші додати. І все, і тут обрізки такі, що можна знову таки каші варити. І це буде зараз морозити, тим більше буде, це буде смачно. Працівники притулку для собак такій допомозі раді й охоче її приймають. Тим паче чоловіки зараз зайняті прибиранням згарища, тож не мають змоги приготувати їжу для всіх тварин. Щоб було три котли, що варила, що на одному, що прийдеться цілий день варити. Та от чому все спалахнуло, наразі невідомо. Директор притулку запевняє, котли, на яких готували їжу, вимкнули ще за 2 години до пожежі. Ще й світло у цей вечір відключили. Побачили полум'я, яке вже охватило всю кухню. От горіло так. От ми в тому шоці побігли на ту кухню дивитися, нема ли там собачок. От, слава Богу, собачок там не було. А от від польової кухні залишилася лише гора обгорілого непотребу. Працівники підозрюють, притулок підпалили навмисне, адже недругів у них чимало. Сусіди часто нарікають на гавкіт собак та навіть неодноразово вимагали закрити собачу домівку. Чули, що багато хто проти того, щоб тут знаходилося цей притулок, але якщо ви звернете увагу, ця кухня посередині цього закладу, відповідно, щоб це було самопідпало, якось, ну, мало віриться в це, якщо часом. Може, хтось і поміг, у нас було відкрити ворота, ну, не на замку закриті, але тут і перелізти через паркан, нема чого. Та пожежники причину навмисного підпалу відкидають. Тобто через півгодини з моменту повідомлення пожежу вдалося повністю погасити. До ліквідації пожежі залучили 19 рятувальників та 3 одиниці спецтехніки. Наразі офіційно вже причину буде встановлювати правоохоронці. По факту, коли ми ліквідовували займання, якихось офіційних явних причин того, що це був підпал, не було. Через що спалахнула пожежа, розбиратиметься уже поліція. Тим часом керівництво притулку облаштовує тимчасову польову кухню та шукає нове безпечне місце для чотирилапих. Допомогти активістам та принести смачненьку їжу для хвостатих можуть всі охочі. Знаходиться притулок у Брюховичах на вулиці Незалежності України, 58. Богдана Струк, Оксана Ясницька, Микола Веприк, НТА Новини.